має бути прийнятий закон, який забороняє, як я вже казав, будь-кому, хто будь-коли балотувався від партій регіонів, інших заборонених політичних партій, був членом цих партій, заборонити обиратися до місцевих рад, до парламенту, на посаду сільських, селищних, міських голів. Минулого року цей законопроект почали обговорювати, але поки що відклали за незрозумілих для мене причин. Бо мало заборонити партію. Ми бачимо сьогодні, як представники ОПЗЖ з неймовірним цинізмом створюють депутатські групи і називають їх «Українська мрія», іншими патріотичними гаслами. Хоча до війни їх політична сила працювала на ворога, і в них вистачає совісті зараз прикриватися проукраїнськими тезами. За тими розрахунками, які зараз є, і результатами соцопитувань, вони можуть розраховувати десь на 30% парламента, 20-30, за рахунок саме невизначившихся. Тобто це не будуть відверто проросійські якісь лозунги, да? але це будуть партії, умовно, за все хороше проти всього поганого, які, перш за все, складатимуться з представників колишніх проросійських партій. Звісно, вони будуть працювати не на розвиток країни, а як мінімум на свій карман, на свою кишеню, вже не кажучи про те, що вони завжди будуть гарними потенційними союзниками нашого ворога.